Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Підтримка і прихисток дітей у час воєнного стану – така тема нинішньої розмови. І ми будемо говорити про те, що можна зробити, що робиться на Хмельниччині, аби діти, які втратили батьків чи залишилися без батьківської опіки, отримали прихисток і підтримку, а громадяни, які бажають прийняти таких дітей, мали необхідні знання і навички. Про це спілкуємося з заступницею директора Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталією Мельник. Моє вітання. Вітаю. Наталі. Діти, які втратили батьків, або ті, які позбавлені батьківського піклування, завжди потребують підтримки. І важливість не почуватися самотньою для дитини очевидна і в мирний час, і особливо зараз, коли триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Долею дітей-сиріт і дітей, які залишилися самотніми, позбавлені батьківського піклування, опікується служба у справах дітей Хмельницької обласної державної чи зараз військової адміністрації. Яка ваша місія? Ми є навчальним центром, наш центр, обласний центр соціальних служб, він є навчальний. Ми навчаємо як тих людей, які мають намір прийняти дитину до себе у родину, ми навчаємо наших спеціалістів по області, надавачів соціальних послуг, різному, звичайно, це все, що пов'язано з наданням соціальних послуг. Особливо зараз це надання соціальних послуг у військовий стан, для того, щоб допомогти спеціалістам і знати, як правильно оформити документи, і в тому числі, як підійти до тієї чи іншої людини, для того, щоб не нашкодити насамперед. Чи дійсно так змінилися оці прийоми і оці знання необхідні, які треба мати у роботі саме от в час війни, будемо так називати? Знання завжди необхідні, але почнемо з того, що на сьогоднішній день у нас є інші психологічні стани людей. Якщо раніше складні життєві обставини в основному були пов'язані там з безвідповідальним батьківством, зловживанням, ще з якимись такими проблемами, які люди самі собі зазвичай створюють, то на сьогоднішній день ми маємо ті стани, це психологічні стани, важкі, стресові стани, стресові розлади, шокові стани і так далі. Тому тут необхідно знати, як підійти до тієї чи іншої людини. Це перше. І друге, Міністерство соціальної політики нам рекомендувало, і ми, звичайно, це довели до наших територіальних громад, що ось ці наші документи, які ми намагаємося ретельно заповняти, там оцінки потреб дитини та її сім'ї і так далі, на сьогоднішній день ми маємо право їх заповнювати в спрощеному варіанті, для того, щоб у людей було більше часу, для того, щоб надати ту допомогу, яка потрібна, і десь скоротити час на заповнення тих чи інших документів. Але не у всіх випадках це можна робити, тобто ось ці всі моменти ми мусимо розказувати. Якщо говорити про громадян, саме про наших людей, у цьому році надзвичайно сильно, особливо після початку війни, у нас люди активізувалися і в патріотичному, і в моральному плані. Збільшилася кількість тих людей, які готові прийняти до себе дитину, як назавжди, тобто усиновлення, так і під опіку у прийомну сім'ю. Так само і будемо говорити про тимчасовий прихисток для дитини. Отут я хочу уточнити, які є способи не залишити дитину саму? Ну, усиновлення зараз, воно призупинене, не відбувається. Усиновлення було трішки призупинене. Станом на сьогодні вже починається відновлюватися процес усиновлення. Вже є можливість взяти довідку про відсутність судимості тим людям, які мають намір бути чи усиновителем, чи прийомним батьком, чи опікуном. Тільки зараз не довідка, а витяг. Тобто Міністерство внутрішніх справ відновило ось цей реєстр. І, відповідно, ця процедура, як я завжди раджу, навчання потрібно пройти, поки є можливість.
надалі ставати на облік як усиновителі і вже далі займатися взаємопідбором дітей. Тобто те навчання, воно не буде зайвим і людина тільки буде вдосконалювати? Ну, навчання, воно є обов'язкове, так. Тому якщо є зараз можливість взяти участь у навчанні, його краще вже зробити, чим відтягувати ще на потім і тоді все робити одночасно. І документи збирати, і навчання проходити. Ми зараз так торкнулися теми усиновлення, яке ще поки що так організовується. Опікунство, ну, власне, теж. Воно напевне, як було, так і залишається. Так і залишається в цьому. Якщо опікунство – це для тих дітей, які у родинному оточенні. Тобто це онуки, племінники, похресники, так, діти у сусідстві, тобто ті, з якими встановлені довірливі відносини. І якщо дитина сиротіє, так, ну, будь-яких причин, не завжди у нас батьки гинуть саме через військовий стан, да? Десь через якісь аварії, так, смерть різні біологічна, буває. Тобто різні причини. Для того, щоб діти не залишалися самі, питання опікунства, воно не призупинялося, воно продовжується. Ну, скажімо, дуже бажано, щоб це опікунство тривало довго, навіть так, до повноліття. А от тимчасове, ну, скажімо, патронатні сім'ї, протягом кількох років уже, от ці процеси, я не знаю, наскільки вони були активними, ви сказали, що вони змінилися, але до цього чомусь не дуже було багато. Ну, саме патронатне виховання у нас в області, на жаль, воно чомусь так і продовжує йти повільними темпами, якщо кругом в будь-якій формі йде ріст тих людей, які бажають прийняти дитину, то патронатне виховання у нас трішечки, ну так, повільненько впроваджується. У нас в області є одна патронатна родина діюча, дві патронатні родини розпочали навчання, одна родина на етапі навчання відмовилася від цього процесу. Ну, вони зрозуміли, що це не їхнє, вони не готові все-таки з дітьми тимчасово працювати, вони хочуть все-таки дитину назавжди. І одна патронатна родина очікує завершення навчання, а це у нас залишилися виїзні сесії, тобто у них вдома і у громаді безпосередньо. Реалії сьогоднішні сумні, невеселі, але тим не менше треба піклуватися про тих, кому зовсім зле, тобто про дітей, щоб вони не залишилися самими насправді. Оця тимчасова опіка, так, що це таке? Бо патронатна сім'я – це від 3 до 6 місяців, так, це, так, власне, от вже є якийсь термін. А тимчасова опіка, який це термін, що це якісь нові умови? На сьогоднішній день, оце про те, що ми говоримо, запущений такий загальнодержавний проєкт, який говорить про те, що дитина має бути не сама. Так. Він для того, щоб попасти в цей проект, люди реєструвалися і зараз ще мають можливість зареєструватися. Є у телеграм-каналі чат-бот «Дитина не сама», люди залишають про себе інформацію. Надалі координатори проєкту обдзвонюють цих людей, уточнюють ті чи інші дані, пропонують взяти участь у такому короткотерміновому навчанні. І надалі люди чекають розміщення у себе вдома тих дітей, яким потрібна допомога вже. Це саме про тих дітей, які зазнали горя, залишилися самі саме у воєнний час. З 24-го. Так. Ну, там було діти війни ще з 14-го, але ми зараз говоримо про те, саме що про зараз. Саме про цих дітей, так. Про навчання тих, хто хоче взяти, ми поговоримо пізніше, а зараз я пропоную почути, що сказав Сергій Гамалій, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації, про тих, хто готовий підтримати, скільки таких є сімей і що взагалі з цим у нас в області. В рамках проєкту «Дитина не сама» перші 29 родин із Хмельниччини виявили бажання взяти до себе дитину на тимчасове перебування. Після навчання родини зможуть прихистити
таку дитину в себе до того часу, допоки не знайдуться її батьки або законні представники. Ну, наш очільник обласної військової адміністрації Сергій Гамаліїв окреслив уже терміни, протягом яких діти будуть прихищені у тих сім'ях, які виявили бажання. Чи не змінилася кількість бажаючих відтоді, як говорив? Зараз вже є більш свіжі дані, більш оперативна інформація. 329 сімей у нас зареєструвалося саме жителів нашої області. Це через чат-бот? Через чат-бот. 32 сім'ї з них почало навчання, розпочало навчання, і 9 сімей уже завершило навчання. Це саме мається на увазі короткотермінове навчання, 3 дні по 1 годині. Його проводили саме тренери, які є тренерами саме цього проєкту «Дитина не сама», а ми вчилися проводити навчання от саме це короткотермінове. Розкажіть більш докладно про цей проєкт «Дитина не сама». Що це таке, а потім будемо про програму навчальну говорити, чим вона відрізняється від того, які були у вас раніше. Ну, саме ось цей проект «Дитина не сама», він якби виник на хвилі оцієї інформації, яка гуляла в інтернеті про те, що там в одне з міст заїхав в дитячий будинок, там 320 чи 250 маленьких дітей, усі дітки навіть від місяця чи що від місяця до року, що йдіть забирати. Ну, насамперед, це, ну, скажімо так, ну, фейкова інформація, тому що такого, по-перше, не може бути. По-друге, ніхто не має права прийти і вибрати собі дитину просто так, без будь-якої допомоги. Але у нас країна дітоцентрована. Ми переживаємо за тих дітей, які є навколо нас. Ми переживаємо за тих дітей, які, за яких ми навіть не знаємо, що вони є такі в житті, але ми за них хвилюємося. Тому багато людей відгукнулося і пішла така хвиля звернень від людей, що ми хочемо прихистити дитину, ми хочемо прихистити дитину. Тому на оцій хвилі виникла ідея ось цього проєкту «Дитина не сама». Ось цей чат-бот запрацював, люди зареєструвалися. І на сьогоднішній день ці сім'ї, які пройшли навчання, вони вже очікують у себе розміщення дитини. Якщо у нас в області будуть діти, які потребуватимуть перебування у родині, тобто ті діти, які залишилися самі, цим людям... Це з інших областей? Це з інших областей, там, де ведуться бойові дії, саме ось таких дітей, так? Там, де ніхто не знає, є батьки, немає батьків, є родичі, немає родичів, саме на певний короткий період до визначення того, де люди, де родичі, є вони і чи готові вони надалі піклуватися за цією дитиною. Тобто на певний період. Хочу вас запитати, чи правильно я зрозуміла, що проєкт «Дитина не сама» передбачає навчання, ну, власне, інформування так через чат-бот, систематизування цієї інформації і навчання, підтримка так у проведенню навчання. А чи не будуть потім в рамках цього проєкту фахівці відслідковувати, шукати батьків, відслідковувати, наскільки, як живеться тим діткам в тимчасових їхніх сім'ях? Ну, насамперед, потрібно сказати, що у нас в області ніколи діти не залишалися сам на сам з сім'єю, навіть якщо це усиновлена дитина, чи це сім'я під опікунська сім'я, чи прийомна сім'я. Все одно йде супровід, все одно йде... Це вже служба? Так, це служба. Якщо супровід – це надавати соціальних послуг, центр соціальних служб чи центр надання соцпослуг. А служба у справ дітей – це контрольні функції, виключно контрольні функції. Так. І все-таки контроль буде. Тобто просто так в нікуди дитину ніхто не віддасть. Має бути як мінімум пакет документів, те, що люди мають відповідний стан здоров'я, немає інфекційних і психічних захворювань. Ну, ми ж розуміємо, а оті вимоги для тимчасової опіки? Вони відрізняються від як патронатній сім'ї? Вони відрізняються, вони скорочений пакет документів і скорочений процес навчання. Угу. Тепер про навчання.
Була певна програма, ви навчали і усиновителів, піклувальників, і тих же претендентів на патронажне таке, я не знаю. Патронатні сім'ї. Так. Патронажні сім'ї. Якщо говорити про особливості навчального процесу, що за чим навчаєте? Бо, знаєте, дитина дуже сприймає, напевно, так, стан дорослого, то можливо, треба вчити спочатку того майбутнього батька тимчасово чи маму володіти своїми емоціями, щоб це не передалося, і далі вже робити так, щоб дитина хоч трохи заспокоїлась, почувала себе в безпеці. Ну, почнемо з того, що одною з вимог до ось цієї тимчасової опіки це має бути проживання подалі від таких загрозливих об'єктів. Потенційно загрозливих об'єктів. Тому і якби перебування дитини в спокої вже має терапевтичний ефект. Але це навчання на що якби направлене? Ось це короткотермінове, розказати про те, які діти, з якими станами вони можуть попасти, що з тим робити, як дивитися на розвиток дитини, чи це якби затримка у розвитку, чи це наслідок певних психологічних станів, це шокові стани і так далі. І в тому числі ми вчимо, верніше, у цьому проєкті людям дають інформацію про те, як підготувати власне помешкання, на що звернути увагу, що забрати з поля зору дитини, тобто те, на що, в принципі, може не звертатися увага, там такі побутова хімія якась. Вімкнути телевізор. Ну, за телевізор ми особливо уваги не звертаємо, але за ті речі, які є в полі досягнення дитини, там ножі, там це все, на це звертається увага. Якщо у сім'ї є біологічні діти десь теж дитячого віку, так, там до 18 років, як правильно налаштувати взаємозв'язок цих дітей? То ось такі ніби дуже звичні речі, але і очевидні речі, але дуже часто ми на них не звертаємо увагу і вважаємо, що воно ж так має бути. А воно дуже часто просто так не виходить. Кілька разів прозвучало те, пролунало, що скорочений термін навчання. То він більш інтенсивний? Якісь методики інші використовуєте? Онлайн-методики надання інформації. Угу. Це 3 години вкласти в 3... Тобто в нас, перед нами стоїть зараз задача в 3 години вкласти максимальну інформацію для того, щоб людям було трішечки легше. В чат-боті я заходила в той чат-бот і бачила, що там представлені такі навчальні матеріали, так? Угу. Це там є. Тобто так, можна ознайомитися можна навіть через чат-бот. Так. І єдине, що туди треба доєднатися до цього чат-боту, і в вільному доступі ці матеріали є. Хто ті люди, які проходять навчання, наскільки успішно вони проходять це навчання, як ви перевіряєте якість? На жаль, ніяк. Ніяк. Тобто це залежить від сумлінності? Так. Виключно на власній совісті людей. Угу. Чи слухали вони, чи просто вони запустили інформацію для того, щоб вона як просто була прослухана, так, чи дійсно прийняли до уваги ті поради, ту інформацію, яку намагалися надати спеціалісти? Це навчання відбувається, воно не проходить у вас? Ні, воно в центрі, виключно онлайн. Онлайн. Тобто долати межі районів наших не треба, то вже незалежно від того, де є людина, може. І точно так батьки можуть звертатися, навіть якщо вони не є слухачами зареєстрованими ваших курсів. Чи треба реєструватися? Якщо саме ми говоримо на тимчасову опіку, вони мають зареєструватися, якщо вони дійсно хочуть потім прихистити дитину. Угу. Якщо просто отримати інформацію, тоді можна і не реєструватися.
Якщо ж ми говоримо за ті курси, які ми проводимо систематично, постійно, так, і до цього проводили, то саме зараз ми 10 травня розпочали чергову групу тих людей, які хочуть бути усиновителями, прийомними батьками, опікунами. І в цій групі є, починало проходити навчання 29 осіб. А зараз ця кількість зменшилась з тих чи інших причин. 27 травня ми завершуємо навчання. Ці аудиторні курси, ті, які ми проводимо саме в приміщенні обласного центру соціальних служб, вони є поглибленими, вони є ширшими, вони проводяться інтерактивно в тренінговому форматі, там, де ми намагаємося надати всю інформацію, яка буде необхідна тим людям, які стануть потім батьками для якоїсь дитини чи дітей. Щоб бути створити патронатну сім'ю, взяти дитину на тимчасове утримання, там надавалися певні пільги, разом з вимогами були і якась підтримка, і фінансова, і так далі. Оце тимчасове перебування, то, що збирають дітей, там є якась підтримка? Ніякої. Це виключно, скажімо таке, сердечне волонтерство. Напевно, заслуговує на повагу. Ви знаєте, це кожна людина бере на себе відповідальність, що я готова зробити такий добрий крок для дитини. Чому не може бути тут якоїсь фінансової підтримки? Тому що статус дитини не визначений. Так. Це дитина не має статусу ні дитини-сироти, ні дитини позбавлено батьківського піклування. Тому що допоки чітко не встановиться її статус, держава не може в таку форму тимчасова опіка витрачати кошти. Тим більше в даний період часу. Можливо, без статистичних даних, без цифр, але як ви можете оцінити, скільки в Україні, у нас таких дітей, ви сказали, немає в області, не зареєстровані, так? Ні. У нас в області, взагалі, якщо говорити про загальну цифру, то в області ми ведемо щоденний моніторинг з територіальними громадами, то у нас станом на сьогоднішній ранок було більше 125 тисяч тих людей, внутрішньопереміщених осіб, і з ними ж приїхало більше 36 тисяч дітей. Але це ці діти, які біля своїх родичів, біля своїх батьків, біля своїх близьких. Неважливо, дідусь, бабуся, тато, мама, брат старший. Але це хтось, хто має відповідальність за цих дітей. Якщо говорити про статистику тих дітей, які залишилися самі в рамках воєнного часу, то є різні матеріали, різні статистики. Боюся помилитися і боюся сказати неправильну статистику, тому що з різних джерел. Вона тому різна, я і кажу, що... але ці діти є. І, на жаль, вони найбільше на сьогоднішній день потребують підтримки. Так сталося, що в нашій області їх на сьогоднішній день немає. Напевно, що це добре, тому що ми, слава Богу, далеко від зони активних бойових дій. До речі, на вашому сайті я читала цей інформація, не нашої обласної адміністрації, а це з Міністерства соціальної політики, то там серед названих областей, куди евакуювали дітей загублених з дитячих будинків, з патронатних, ті, які переселені з місць бойових дій, в тому переліку Хмельниччини немає. Так. Тому, можливо, саме цілеспрямовано вже туди відправляли дітей, і наші колеги з Запоріжжя робили цілу програму про те, як рятували дітей з дитячих будинків і будинків, де цілодобове перебування дітей. Вони трохи далі на захід від нас, але навіть ті діти, які тут живуть і потребують піклування, то вони повинні його отримати. Звичайно. Яка б не була ситуація, яка б не була стан,
діти завжди потребують підтримки. Тому що ми дорослі, нас вже життя навчило справлятися з тими чи іншими вимогами, чи умовами, чи якимись питаннями, чи проблемами, чи можливостями. Діти це тільки вчаться. І від дорослого залежить, наскільки діти якісно навчаться вирішувати проблеми і як вони навчаються дивитися на будь-яку ситуацію, як на проблему, чи як на можливість так. розвитку. А в сім'ї це, звичайно, простіше, ніж при всій фаховості і прекрасному догляді в дитячому будинку. Сім'я – це є сім'я. Дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що ви робите. У нашій студії була Наталія Мельник, заступниця директора Хмельницького обласного центру соціальної служб. І ми говорили про те, як навчають жителів Хмельниччини бути піклувальниками та надавати належну підтримку дітям, аби діти не почували себе самотніми і покинутими. Як навчають тих, хто добровільно абсолютно хоче поділитися своєю любов'ю. Наш час в етері завершується. Усім бажаю, бережіть себе і слава Україні!